Перша Ластівка, так Бугринська об'єднана громада однією із перших повірила у дієвість територіальної реформи, яка лише почала запроваджуватися в Україні. Такі першопрохідці, як виявилось, від цього лише виграли. Оскільки від держави пілотні об'єднані територіальні громади отримали гроші, так би мовити, стартовий капітал для початкового розвитку. Зокрема, мова йде про майже 3 мільйони гривень. За словами експерта із децентралізації Людмили Кушнер, Бугринська ОТГ ці кошти освоїла з користю. Я називаю субвенцію на розвиток інфраструктури як стартовий капітал для розвитку об'єднаної територіальної громади. Так от свої слова я сьогодні підтвердила і ще раз впевнена, що такі кошти треба, основне їх чітко і прозоро використати для того, щоб був старт надалі для роботи. Зокрема, найбільш пріоритетними для громади були заклади освіти. Туди за кошти із субвенції, а це 120 тисяч гривень, було придбано твердопаливні котли, що в рази зменшило використання газу у зимовий період. І витрати вже окупилися. Придбали також грузовий автомобіль та трактор, якими користуються і фізичні, і юридичні особи, що у свою чергу місцевий бюджет забезпечує коштами. Окрім того, було оновлено матеріально-технічну базу агротехнічного ліцею. Ми отримали і нові телевізори сучасні, і сучасний комп'ютерний клас. Тому зараз можемо ті комп'ютери, які вивільнилися, використати для такої індивідуальної роботи учнів на роботі з комп'ютером. Проектори, тобто матеріальна база дуже поповнилась і планується, наскільки я знаю, такий обширний ремонт для далі удосконалення матеріальної бази. Сільський голова Бугринської об'єднаної територіальної громади Сергій Пилипчук розповідає, за цих кілька років для добробуту громади було зроблено чимало. Значно більше, ніж коли вони не брали участі у територіальній реформі. Однак планів надалі у них не менше. Зокрема, в першу чергу хочуть перекрити дах у школі, що у селі Вільгір, переобладнати будинок культури. Також потрібно подбати про розвиток спорту. В першу чергу дороги. Закінчити питання з вуличним світлом, тому що в нас залишилося 3 населених пункти, які не освітлені. Ми в цьому році думаємо їх завершити роботу. Питання благоустрою і, звичайно, покращення стану нашого комунального підприємства і надання послуг якісних. Нагадаємо, що нині на Рівненщині налічується 18 об'єднаних територіальних громад. Вікторія Бондар, випуск новин.